У нашій студії Ольга Бібік. Це наша землячка, фіналістка Олімпійських ігор, бронзова призерка чемпіону Європи з легкої атлетики. Я вітаю тебе, дуже гарно виглядаєш, хочу тобі зробити такий комплімент. Ну, ми розмовляли з тобою тільки, про те, як живе Ольга Бібік. Власне кажучи, зараз ти відійшла трошечки від спорту, від свого улюбленого заняття, тому що була певна травма. Так, травма в мене є, але я все одно борюся з нею. Напевно, я хочу ще бігати на Олімпійських іграх, тому що я... Можна на русском, извините, пожалуйста. Я понимаю, что я еще могу, я понимаю, что есть еще порох пороховница, и то, что я еще не реализовалась, это 100%. Но как даст, там говорится, боженька мне, даст ли он мне это все залечить, я думаю, то, что Олимпиада перенесена на следующий год, мне так кажется, что это мне только на руку. Я думаю, что еще я смогу отобраться. Тобто у тебе час є набратися сил, да, но в принципе, головой я же понимаю, что все-таки я же возрастная спортсменка, и что нужно жить дальше, нужно не цепляться уже. Да. Почала говорити за вік, можна да, говорити? Очень много таємницю, скільки тобі років? Да, 29. 30, мені 30 років. 30 вже? Да, в цьому році було 30, але... Нікому не кажи. Гарно виглядаєш, да, дякую, не я дуже стараюсь. Спорт, так, спорт дуже молодить, но рассчитую, хочу, но я не цепляюсь. Травма у тебе була з ногою, проблеми, так? У мене травма со спиной, проблеми со спиной, вот. Ну і, звісно ж, вона вже йде, і ноги цепляють, і все остальное, но... Але ти бігаєш. Навіть в умовах карантину ти відшукуєш місця, де можна все ж таки побігати. Вчора ми з тобою списувалися, ти писала бігу там на Кудикіну гору, шукати місце, де можна побігати. Знайшла це місце? Знайшла це місце, так. Спасибо большое, що в мені є велосипед. Я ніколи на велосипеді взагалі не каталася. Він мені просто стояв. Такое, просто для красоты, так сказать, на всякий случай, что там произойдет, он у меня есть. Вот, и я, конечно, тренировалась, пока возможно было тренироваться у нас в лесу в Чернигове на Брянске, а сейчас я на велосипеде 30 минут от Чернигова, где я не нарушаю закон, так сказать, где нет людей, и где я могу спокойно без полиции побегать. И без маски. И без маски, да, конечно, потому что с маской очень тяжело бегать. То есть далеко тебе доводится ездить на велосипеде, чтобы найти это да, место, я от людей подальше, от полиции, от людей, от всего на свете, вот, в общем, куда-нибудь туда, в диковинку. А взагалі физическими управами, окрім бігу, ты занимаешься в домашних умовах? Честно, не могу заниматься, потому что я как-то вот не чувствую этого эффекта. Вот если я не побегаю, как-то моя тренировка не складывается. Я не могу час делать пресс, отжиматься. Мне не хватает вот этого. Мне надо пространство, мне нужно там пробежался, походила. Так в одном месте как-то вот мне не получается. Я лучше там выйду на улицу и сделаю это все на улице. Вот. Ну, в принципі, зараз люди перебувають на карантині. Да. Так, і деякі просто вже скаржаться на те, що я там... починаю набирати форму, зайву вагу, і да, якось кстати, потрібно її така проблема зараз, да. Ну, кстати, к счастью, что сейчас очень много в Инстаграме есть звезд, которые проводят тренировки совместные, онлайн-тренировки. Это, кстати, очень хорошая такая идея. И марафоны сейчас только всего как-то так вот зашевелилось. Конечно же, знаете, вот лень порождает лень. И это на самом деле. Вот если вы просыпаетесь, и вам не хочется вставать, вот нужно встать, собраться и всеми усилиями это сделать, пойти. Потому что если будете лежать, то дальше будете эти две недели лежать. Ну, то есть лень порождает лень, поэтому нужно через силу понимать, что это ваше здоровье, это ваше тело, это ваша красота. Запустить себя очень легко, очень легко. Вот, конечно, вернуть себе форму. Тем более скоро лето. Я надеюсь, что все уже пройдет, и мы будем на пляж в купальниках, и там же будет понятно, кто что делал. До речі, щодо форми. Як ти підтримуєш свою фізичну форму? От, наприклад, якщо там якісь серйозні змагання попереду, ти, напевно, сідаєш на якусь жорстку дієту, обмежуєш себе усьому. Так. Все. Оля не їсть нічого. У меня вообще такая паника по жизни поправиться. Вот я прям поправиться для меня это... Я не знаю почему, как-то я с детства этого боялась. И, конечно же, у меня есть диета, которая уже перед соревнованием, подводящая диета, это все у меня есть. Ну, конечно же, я исключаю первое, это сладкое, просто элементарное, мучное сладкое. А сладкое любишь? Люблю сладкое. Особенно оно такое, знаете, как какое-то наркотическое. Ты его начинаешь есть, и тебе хочется, хочется, хочется. Поэтому я понимаю, что... Либо есть, либо же не есть. Вот как-то у меня из крайности в крайность. У меня нет такого баланса. Вот я не тот человек, который может по чуть-чуть есть, там одну там купил шоколадочку, там кусочек съел и все. Я если покупаю шоколадку, я ее все съедаю, поэтому я такая... Чего знаете... откладывать на завтра, если можно опорать за ее сегодня, правда? Да-да-да, зачем откладывать? Поэтому я вот лучше не буду есть. Это, конечно, сладкое. И, конечно же... Ну вот чего складывается твоя диета, когда там попереду у тебя змагания? Что ты ешь?
Что я ем? Конечно же, это белок. Кстати, я 5 лет до Олимпиады не ела вообще мясо. Я отказалась напрочь мяса. Вообще не ела никакую ни птицу. Только рыбу ела и творог. Вот. Кстати, мне было очень, кстати, хорошо и легко. Я удивилась, что у меня были все показатели в норме. Гемоглобин и, в общем, все кровяные показатели. Но я хочу сказать, что это все равно какой-то... Ну, это неправильно, наверное. Я так думаю, неправильно, если активно вести образ своей жизни. Вот. Конечно, сейчас ем белка много и стараюсь больше салатов есть. Ну, это правда. Не то, что я сейчас говорю на камеру. Серьезно. Потому что сейчас мало движения, сейчас карантин. Нужно как никогда вот просто обратить внимание вот именно на питание. Питание, зараз потрібно пити воду з лимоном і все. Кстати, да, от вода з лимоном, очолачувати організм свій обов'язково потрібно. Особливо ті люди, які, знаєте, от є вроді худої, але налите тіло, от наливається, вода не уходить, почки не працюють. От, кстати, от лимон з імбирем обов'язково потрібно. Я таке люблю. Я да. Просто до чого, тому що я люблю. А ще, кстати, на куркуму натощак п'ють. Очень хороше, називається «Золотое молоко», його п'ють восточні люди. Це молоко молодості. От натощак стакан води теплої, куркуму ложите, кончик перца черного, кончик перца красного, размешивайте, натощак пьете и завтракайте. Очень классная вещь. Убирает шлаки, метаболизм разгоняет. Просто вообще, ну, кто меня сейчас слышит, если вы хотите услышать рецепт, я вам расскажу. Просто такие рецепты, такие смешанные специи еще, как это можно выпить взагалі? Таки ну, такое остренькое такое. Кстати, даже у кого язва желудка, даже язва проходит. Вот как не это. Я странно. Потом запишу рецепт. Ты таки пьешь взагалі? Я пила. Ну, я его периодами, знаете, пью, не пью, пью, не пью. Вот как-то курсами, курсовкой такое. Но это очень классная вещь. Тобто постійно це ж жар бросает, и прям худеется очень хорошо. И сосуды чистятся. Сосуди, кстати, это главное у нас. Оль, я хочу повернутися все ж таки до твоєго заняття з легкої атлетики. З чого все розпочалося? В 2005 року ти почала займатися активно легкою атлетикою, наскільки я розумію, і привела любов до цього всього. Хто? Мама, напевно. Ой, как-то, вы знаете, я гимнастикой занималась, начала заниматься, потом у меня брат привел легкую атлетику, и он такой конкретно не хотел, чтобы я занималась, потому что я настолько была... Прививала, но не хотел, чтобы ты занималась? Нет, прививала, но не хотел, потому что я и дома мешала ему, на тренировке мешала, все время хотел от меня избавиться, как-то так получалось. Брат старший. Я даже как-то назло ходила, вот как это ты не хочешь, чтобы я ходила? И вот так получилось, у меня, кстати, очень быстро пошли результаты, и вот так пошло-пошло-поехало, вот. А хто є твоїм критиком взагалі? От хто тобі допомагає і хто критикує? Ну, у мене, звісно, мама. Вона у мене така дуже умна жінка, дуже мудра, і вона у мене по моде, потом ты неправильно оделась, тебе не нужно не так выглядеть, ты не так накрасилась. Она мне, кстати, вот в этом плане, она все смотрит передачи фэшн, это «Зеркало життя», там, с Катей Осачи, она мне такая вся в тренде. То вот. Мама подбирает твой гардероб? Нет, подбираю сама я себе гардероб, но я всегда советую, говорю, как тебе? Она такая, ну, даже классно. В откровении можно, я говорю, так, мама, мне уже 30 лет. Мама в музично-драматичному театре, наскільки я знаю, так? Еще раз. Мама працює в музично-драматичному театрі. Ні, вона вже там не працює. Вже вона не працює? Вже не працює там, да. Вона зараз відпочила. Вона працювала? Працювала вона в Палаці культури, так. Ким вона працювала, я хочу тебе запитати? Вона мені шьє, вона мені працювала швією. Вот. Тому не даремно вона тобі підказувала, так, що так, потрібно так, одягати. Вона знає, як все по стандарту, як потрібно це одягатися. Поэтому... А критик я сама себе, я себе дуже всегда критикую. От я ніколи не можу себе похвалити, я стою в зеркало і все время найду в себе щось, що мені не подобається. Поэтому я себе дуже страшний критик, завжди критикую. Дивись, якщо б ти не була легкоатлеткою, ким би ти могла стати? Тому що гарні дівчата завжди планують собі, от я буду там або балериною, або танцівницею, або співачкою. Я, честно говоря, очень жалею, что я не пошла на реабилитолога. Мне это очень нравится, прям очень-очень. Вот мне ты нравится. Хотела быть лекарем? Вот именно по травмам. Возможно, потому что у меня в моей спортивной жизни было очень много чего такого, что я на себе пережила, что я там много докторов посещала, много чего знаю информации. И как-то вот я жалею, что я все-таки не получила образование реабилитолога. Вот бы хотела бы помогать людям. Угу. Вот. Про твої перемоги і здобутки. От яка перемога така, що тобі запам'яталася найбільше і ти пишаєшся нею найбільше? Ну, конечно, это бронзовая медаль, которую мы заняли на чемпионате Европы. Мы приехали с командой не с лучшим результатом, не с лучшим составом, но спорт – это все-таки удача, это все-таки даже не показатели спортивные. Вот. И, конечно, мы даже, так сказать, не ожидали, что у нас будет бронза, но это просто было такое счастье, такое потрясение, потому что это медаль. Это мы привезли в Украину медаль, это был 17-й год.
Разочарование, конечно, это Олимпийские игры, потому что мы там могли бронзу взять. У нас была самая сильная команда, самый сильный состав, мы были в самой сильной форме. Но вы тоді прийшли п'ятими, наскільки я розумію. Ми вийшли в фінал третіми, а пробежали в фіналі, да, потому что да, у нас была четверка, у нас не было замены, у нас не было девчонок, которые нас могут где-то подзаменить, чтобы мы где-то передохнули. То есть, если есть команда шестерка, едет, у нас четверка поехала. Так получилось, что мы три круга четверка и бежали. Вот такие моменты, когда ты розумієш, ну не дотягнули, але так хотілося, так, і ми були так близькі до цього моменту. Это очень обидно. Хочеться розплакатись там, просто там відійти від усіх, щоб ніхто не чіпав Олімпіада, тебе. Олімпіада, для спортсмена, він чекає всю свою життя ту Олімпіаду. Хто-то не дождався, хто-то дождався ту Олімпіаду. У кого як. Звісно, це дуже обідно. Медаль є медаль в Україну, привезти в країну. Ну, а тоді, що ти можеш сказати про ту команду, яка з тобою була? Все очень сильные были. Все очень сильные, да. Все сильные. Все у нас такие зубатые девчонки, характерные девчонки. Поэтому вот у нас такая, у нас соперничество на соревнованиях. Ты знаешь, я дивлюсь на тебя, и я розумію, характер у тебя такий ще. Да. Есть такое. Стержень есть. Есть. Да, чуть-чуть. Есть такое. И дома, ну, стараюсь, конечно, дома это не показывать, но да. Щодо твого коханого чоловіка, так, знайшла так. Вже собі пару. Так, я вже 7 років, 7 років зустрічаюся. Наскільки я знаю, він також спортсмен. Спортсмен, штангіст. Слава Богу, що він все розуміє, що я спортсменка, і розуміє, що я прийшла в плохому состоянии, плохим настроєнням. Він все розуміє, він мене не трогає, тому що він говорить, я розумію, ти перевозбудила свою нервну систему, тебе потрібно відпочити, я тебе не трогаю. Вот, тому це ідеально, то, що мені треба. Тобто ідеальна пара, два спортсмени вживаються між собою, ніхто не кусає один одного. Ні, не кусає. Наоборот, хоч стояння, положення, розуміє. Але заміж хочеться все ж таки. 7 років зустрічатися, то добре. Раніше сильно хотіла замуж, і як-то так от замуж на, знаєте, більше, наверное, не я хотіла, більше хотіли мої родні погуляти, тому що всі, коли свадьбу, ми хочемо вже гулянку. А я все время говорю, это столько энергии, это столько затрат сил, что мне нет времени сейчас распыляться на эту всю гулянку. Как так вот, знаете, привыкла, я не знаю. Ну, конечно, уже пора, потому что если спорт закончу, то уже есть время на то, чтобы и расписаться. Угу. Вот. Але поки пропозиції руки і серця не було. Три рази було. Три рази? Да. І ти сказала так, але так, чекаєш так. Моменту, коли все ж таки відбудеться весілля. Три рази робила, да, предложення перед моїми родними, но пока все никак не дойдем. Дивись, Оль, деякі інтернет-видання вже почали писати про те, що, значить, Ольга Бібік завершила свою кар'єру, начебто вони знають про це, що ти завершила, але ж ти не завершила її повністю. Ні, я офіційно не завершила свою кар'єру, офіційно такого не було. Все-таки я ще готовлюсь, і я думаю, що все у мене вийде, і те, що Олімпіада, говорю, перенесена на наступний рік, я, можливо, мені це тільки на руку, от, чесно. Тобто ти готуєшся все ж таки до Олімпіади, яка відбудеться в наступному році? Я кожен день тренуюсь в повну силу, і как бы там не было. Как говорится, я готовлюсь, не знаю, куда я пока готовлюсь, но я тренируюсь. Взагалі, от, що головне для легкоатлетки? Що ти можеш сказати дівчатам, які все ж таки займаються легкою атлетикою, але таких перемог і таких досягнень, як ти, не мають? Нужно хотеть, нужно иметь желание, мотивацию. Вот если просто пришел на тренировку, и ты знаешь, что надо просто ее отбыть, никогда ничего не получится. Поэтому всегда нужно понимать, для чего ты это делаешь. Для просто для того, чтобы красиво выглядеть, красивую фигуру иметь. Или ты хочешь действительно быть в сборной Украины, показывать высокие результаты, выступать за страну. Это уже разные вещи. Поэтому, конечно же, понимать, твое, не твое, хочешь ты этого, не хочешь, какие у тебя цели. Угу. Вообще в любом деле, конечно, нужно главное иметь цель. Вот. Но если ты уже пошел на то, что ты действительно этого хочешь, надо уже, конечно, много придерживаться того, чего, что тебе это поможет. Это, конечно, питание, это сон, это ты должен отказаться от гулянок, от детства и уже конкретно посвятить большому спорту. Ще хотіла, знову ж таки, запитати чисто жіночі такі запитання. Ми сьогодні говоримо, в принципі, про твою історію і такі легкі запитання у мене до тебе. Тому що довго ми з тобою не бачились. Колись ми бачились на стадіоні, намагалися бігати, але у мене не вийшло. Можливо, ти призабула. От ти зараз у віці 30 років, як ти сказала про це. Чи дотримуєшся ти якихось таких певних етапів косметології, можливо, звертаєшся? Робиш собі якусь підтяжку, натяжку, я не знаю. Чесно, от, кстати, почему мені дуже подобається Моніка Белуччі. Почему вона мені подобається? Тому що це єдина жінка, яка ніколи, голлівудських зірок, вона ніколи не робила нічого. І, звісно, там можна подкалувати щось там, да, але ніяких вона підтяжок, ні змінення носа, форми там, губ, вона нічого ніколи не робила. І я к этому підтримуюсь, но сейчас я ні одного не зробила, ні одного подкола, ніякого. Косметолог ухожу только на чистку лица, это и все.
маски, все крема, все, делаю все сама. Ну, в плане, наношу сама, и все масочки делаю. Я думала, ты робишь в домашних умовах, с домашних ингредиентів. Было такой, у меня момент такой был, но я поняла, что это чуть-чуть не то. Маслами, пользуюсь маслами настоящими, но честно, по поводу кремов, у меня даже нет такого, чтобы там какой-то супер дорогой крем. Вот я действительно пользуюсь больше такого, натуральными маслами, вот кокосом, такое вот. Угу. Це для волосся ти маєш на увазі? Для лица. На обличчя кокосове масло? Да, я делаю маски. Ну, тобто я делаю масажними, я делаю масаж лица. Но вот, зараз ми можемо дізнатися дуже багато секретів красиві до Ольги Бібік, що да, можна робити в домашній. Салкосерілова мазь. Є салкосеріловий крем, реклама, кстати, салкосеріла. Это стволовые клетки. Это вообще мазь прописана для суставов, так сказать. Извините, можно лицо мазать, потому что там много полезных стволовых клеток для лица. Поэтому я по поводу косметологии никогда не обращалась и пока не хочу. Пока я стараюсь дотянуть как можно дольше. Але тобі ще, дольше. Тобі зараз уже 40, це і не потрібно. Да, может там уже, когда лицо не будет справляться, когда уже организм не будет справляться, так пока в таком возрасте коллаген, он выделяется и все. Нужно это беречь, пока максимально оттянуть на дальше. Знаєш, я там знову ж таки дивилася в інтернеті, що пишуть про Олю Бібік. Ну, власне, найпопулярніша така стаття. Оля Бібік, значить, знялася в журналі. Оголена. Дуже відверті фотографії, так, оголена. Тобто, так. Ти любиш позувати, любиш фотографуватися. Я люблю позувати, так. Мені подобається це дуже, я не знаю, чому. Взагалі, ви знаєте, мені дуже подобається, мене вдохновляє от іменно естетика тіла. От я от як-то зациклена на фігурі чому-то. Вот мне нравятся вот красивые фигуры девушек. Вот я смотрю, как с точки зрения эстетики. Когда девушка почему ты так зациклилась на тему? Ты раньше была повненька, чи що? Нет. Завжди такая была? Завжди така. Не знаю, чому не знаю, ну так от почему-то так вышло. Вот. Да, мне нравятся такие фотосессии. Мне здається, що якщо ти набрала там зайвих 400 грамів, то ти будеш тренуватися 2 дні, бігати 2 дні, аби вчера, це зігнати, і нічого не їсти. Вчора у мене був такий случай, я посиділа з подружкою, поїла суш, і сьогодні утром встала, думаю, так, треба себе наказати. І пробіжала сьогодні 12 кілометрів. Утром наказала. Любиш себе виснажувати. Так. Да. Вот мне кажется, у меня какой-то путь успеха через такие вот тренировки тяжелые, такой, через боль, через таке виснаження організму, как-то вот так. Але дивись, Оля, ти завжди в центрі уваги чоловіків. Чоловіки тебе люблять, будемо говорити відверто. Роблять тобі компліменти. Як справляється з цим твій коханий? Как ни странно, спокойно. Он видит, что я общаюсь, он видит, когда ко мне подходят, меня обнимают, меня целуют, со мной общаются. Спокойно. Вообще спокойно. А часто тебе пізнають от на вулиці, просто перехожі підходять, підбігають до тебе? Ну, в Чернігові буває таке, буває. Ну, не часто, але буває. Я взагалі стараюся як-то швидко пробіжатися там, тому що... А... Ну, не гримуєшся ж зайвий раз, ні. Щоб закритися від людей? Ні, ну, в принципі, зараз маска рятує. Маска. Ну, я так как-то, не знаю, мені тяжело где-то встретить, на самом деле, тому що я либо на тренировці, хто мене там видит, все мене там знають. А так, от, щоб я гуляла, наверное, рідко буває, щоб я там... Ходила. От на початку березня ти відлітала на відпочинок, я так розумію. Чи куди ти відлітала? Коли? На початку березня ми з тобою зв'язувалися, з тобою розмовляли, ти пообіцяла нам прийти в студію, а потім ми трошки це все призабули. Ти на відпочинок літала, так? Ні, на збір тренувальний. Так. В Турцію, так. От давай поговоримо про те, збір. Значить, один день із життя Ольги Бібік. Чого розпочинається твоє життя на зборах? Зі стакана води. У мене прям традиція встала, теплий стакан води завжди. Вот. Так, вот. Випили воду, далі пішли на тренування. В душ, обов'язково в душ, умивання, нанесення всіх масочок. І пішла. Пішла на тренування. Пішла на завтрак, віддохнула, переоделась на тренування. Пішла з тренування, пообідала, віддохнула, вторая тренування. Пішла з тренування, покушала, спать. Очень все просто, очень все. Ну, в принципі, твоє життя складається із тренувань. Так, і режим дня дуже сильно, да. Ну, зараз трошки ми це все попустили. Так. Всі ці тренування і обмеження певні. Можемо собі дозволити все, що завгодно. Мені кажется, як ніколи. От як ніколи не можна. Потому что ищешь условия тренироваться, и как-то все время я боюсь, потому что я понимаю, что это штрафы, и как-то думаю, хоть бы сегодня я доехала и нормально потренировалась без всяких проблем. Поэтому
Наоборот. Наоборот, мне кажется, этот вот карантин меня больше собрал в кучку, так, знаете, и наоборот, я стала больше сконцентрирована на тренировках, и никаких-то нет у меня даже мысли о еде, кстати, потому что, когда нечем заняться, начинаешь кушать, это правда. Ну, коли ти знаходишся вдома, то постійно до холодильника ходиш, і плануєш вже і двері зняти з нього, щоб зайвий раз не відкривати. Тобто ти постійно в русі, намагаєшся бути десь, аби не вдома. Так, аби не вдома. Ми готуємось уже до Великодня. От, в принципі, ти плануєш іти святити Пасху, Пасочку, да. Нести кошик до церкви або це робити онлайн? Я думаю, це буду робитись онлайн, вдома, з молитвою почитати, тому що я так розумію, що церковь буде закрита, і я думаю, що вона не буде працювати, поэтому... Але вчора ти була у храмі? Ні, то год назад я була у храмі. То рік назад? То Фейсбук мені напам'ятав, що сьогодні свято. Цього року ти не відвідуєш храм? Ну, так стараюсь постоянно причащаться, исповедоваться, это у меня есть, и я к церкви очень хорошо отношусь, поэтому хожу, частенько хожу. Олечка, я дуже вдячна тобі за те, що ти знайшла час, прийшла до нашого ефіру, і будемо з тобою зустрічатися, я сподіваюся, частіше.